Цього року кавуни майже втричі дорожчі, ніж минулого. Все через пізній врожай та несприятливі погодні умови. У середньому в магазинах за 1 кілограм кавуна треба віддати 25 гривень. Лучанин Анатолій каже, звісно, дорожче, але є велика перевага. Я стараюся купувати в магазині. Там, якщо звучу, я завжди їм вертаю. І без мене нема проблем. В салюті купляю, взяв, бачу, приніс, розрізав. З чеком верну, нема проблем взагалі. На ринку кавун трохи дешевший – від 15 до 20 гривень за кіло. Продавці божаться, ягода наша, херсонська. І не приховують, що місяць тому в Україні продавали грецькі кавуни, ціна яких сягала близько 50 гривень за кілограм. Сьогодні такі ціна, через два дні другої ціна. Зараз такі ціни, кожен раз до разу може. Буде впадати. Менше 10 не може бути. 20 травня по 40 гривень за кілограм. Дорожі були, і дорожі були. Всередині, як вам казала. Це в супермаркетах чи ні, отут по базар на центральному ринку. Перших врожаїв кавунів деякі люди традиційно побоюються, адже вважається, що в ранніх плодах є багато нітратів, які можуть нашкодити організму та спровокувати отруєння. Та зазвичай вони накопичуються у шкірці кавуна, тому краще їсти лише серединку, не доїдаючи до самої шкірки. Ну, люди бояться, вони ще так приглядаються. Кажуть, що, ну, що типу, наслухались, надивилися всього і що буде недобре і потім після того. Звичайно, все ок. Купую завжди, але поки що ні, ще рановато. До серпня не купую. Вже буде десятка, можна буде брати. Вибрати стиглий та смачний кавун – процес також нелегкий. Хтось оцінює сухість хвостика, а хтось об кавун барабанить. Продавці баштанних кажуть, найкраще брати кавун середнього розміру, без відколів і тріщин. Один смотрить хвостики, один смотрить як. Я ні хвостик не смотрю, хто як. Ну, але ж ви звук, вже професіонал. А звук, знаєте, звук є глухий, може так. Бере кавунчик і так прижимає. Якщо він от малий бере його, так я не можу з'їжджати. Він також жимає. Якщо там є такі хустки, значить все класно. Аби точно знати, що їсти кавуни безпечно, несемо ягоду на перевірку. До слова, у лабораторії аналіз на нітрати вам обійдеться майже в 30 гривень. Звертаються до нас, ми самі підходимо, відбираємо зразки. Звертаються самі продавці чи покупці? Самі продавці і буває, що покупці звертаються. Півгодини і аналіз готовий. В даному зразку перевищень немає, при нормі 60 є 52 міліграм на кілограм. Тобто цей кавун можна, цей можна їсти? Так, він доброякісний, перевищень немає в даному зразку. Поки боягузи чекають кавунів без хімії або як вторгувати ягоду дешевше, Анатолій вже давно не відмовляє собі в задоволенні поласувати цією смакотою. Дуже солодкі, а ще цукром помазати. О, красота! А медом, то й медом дають такі кавуни, що я вам говорю. Чесне слово. Я зараз взяв зім цілого кавуна сам. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.